дорожку на Західній Україні. На такому будинку на колесах. Коп по старовині, по стербам в Буковинському лісі. Знайдено значок і десь десяток куль, і знов козацьких куль, і знов сигнальчик. Кольоровий сигнальчик. Будемо копати. Коп на Західній Україні. У нас ось така знахідка. Поки що тільки козацькі кулі. Багато трішочок, але і такі грибочки. Така красота у нас. Так, коп по старовині на Західній Україні. Продовжуємо. Купаємо близько 6 годин. Накопало дуже багато козацьких куль. Знову сигнальчик. І воно навіть видно. Ось такі кулі цілий день знаходимо. На жаль, монеток поки що не знаходила. Значок знайшли і багато куль. Ось так. Шукаємо скарби. Та контром може вийти. Пробка. Ні. Да, еще там что-то потрело. Оно везде бьет. Везде стоит. Что-то потрело. Ну, вот это такие уроды. Я же тебя поснимаю. Я тебе плечом ударю. Не надо меня снимать. Еще раз говорю тебе. Выкопал. На, вот. Хорош трофей.